Пекельна стихія – продовження. Щодоби у столиці нещадний вогонь знищує десятки машин. В ніч на четвер згоріло близько 15 автомобілів. Перший виклик рятувальники отримали о 12 годині ночі з вулиці Машинобудівної. Там палав Subaru Forester. Майже одночасно боролися із вогнем пожежні Деснянського району. На вулиці Будищанській вогонь знищив легковик Volkswagen Golf. Далі повідомлення про автопожежі почали просто таки сипатися з Голосіївського, Дарницького, Дніпровського, Шевченківського, Подільського та Солом'янського районів столиці. Автівки спалахували з періодичністю 20-40 хвилин. На ранок фахівці, вже можна сказати за звичкою, озвучили ймовірні причини пожеж. Експерти певні, що у більшості випадків машини підпалили навмисно. Хто? Питання залишається відкритим. Як то кажуть, триває слідство. А тим часом деякі автовласники столиці потихеньку беруть ініціативу у свої руки. Мешканці багатоповерхівок почали чергувати ночами під будинками. Сподіваються самостійно упіймати паліїв, або ж просто вчасно врятувати свою машину від вогню. Адже фахівці запевняють, що після 5 хвилин займання тушити авто немає сенсу. Пам'ятайте, легковик згорає вщент за 10-15 хвилин, кажуть експерти. Тож насамперед, слід завчасно потурбуватися і придбати спеціальний, повнорозмірний вогнегасник. Об'єм має бути не менше 1 літру. Балоном розміром з дезодорант загасити палаючу машину навряд чи вдасться. Найефективніший вогнегасник – вуглекислотний або порошковий. Якщо раптом ви помітили, що в машині палає моторний відсік, в жодному разі не поспішайте відкривати капот. Спершу треба пригасити полум'я вогнегасником крізь решітку радіатора і лише потім відкривати кришку. У випадку, коли палає мастило або бензин, гасити вогонь можна лише вогнегасником. Вода тільки збільшить об'єм пожежі. Аналогічно моторному відсіку, двері палаючого салону треба відкривати обережно, прикриваючись від полум'я. Через різкий доступ повітря можливий спалах. Загасити вогонь в салоні можна і великою кількістю води. Однак пам'ятайте, коли горить обшивка, виділяється чимало отруйних речовин. Відтак слід триматися на безпечній відстані. І остання порада, дуже важлива. В наш час цілком можливо, що під час їзди під колеса машини можуть кинути коктейль Молотова. У цьому випадку слід негайно зупинитися та вийти з машини. Пожежні вагаються з порадами, як діяти у цій ситуації. Однак фахівці рекомендують забути про машину та негайно тікати з місця конфлікту.